Лубенською місцевою прокуратурою здійснювалось процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, яке розпочато за фактом нападу групи осіб на працівників Державної поліції охорони. В ході розслідування було встановлено ряд осіб, які причетні до цього нападу. Їм оголошено про підозру у скоєнні злочинів, передбачених статтею 345 частини 2 та статтею 296 частини 2 Кримінального кодексу України. Санкція цих статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. З метою забезпечення завдань кримінального процесу, унеможливлення впливу на свідків, на потерпілих по справі, слідчим було внесено клопотання до суду про обрання відносно підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Процесуальним керівником ці клопотання були погоджені. Згідно судового рішення відносно підозрюваних було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Оскільки процесуальний керівник вважав, що до підозрюваних необхідно застосувати найбільш суворий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ним було відповідно подано апеляції на дане судове рішення. Розгляд цих апеляцій на даний час триває в апеляційному суді Полтавської області. Процесуальне керівництво по цій справі на даний час вже здійснюється безпосередньо прокуратурою Полтавської області.